багато днів йдуть дощі, дорогу, поля розмиває вщент. І відповідно логістика хлопців ускладнюється набагато. Але це так само грає на руку нам, тому що логістика і ворогу ускладнюється. І все тут же залежить від того, хто краще підготувався до болота, до таких умов. Так зараз виглядає прифронтова смуга на стику Донецької та Луганської областей. Тут пролягають кілька важливих для наступу росіян на Бахмутський плацдарм асфальтованих доріг. Українські вояки намагаються тримати ворога постійним і прицільним вогневим тиском. Але до позицій зараз не так просто дістатися. Робимо пересадку на більш прохідне авто. Дякуючи волонтерам за цю машину, яка з початку війни з нами, вона ще нас не підводила. Дякую евакуації, розрахунку, довезення БК, довезення і дров на позиції, все вона виручає нас. Це позиції польової артилерії. Саме боги війни в таку погоду є найефективнішим родом військ. Я сілі працюємо, кожен день працюємо. Дуже багато день працюємо там по піхоті, по техніці. По снарядів 20-30 працюємо. Гаубиця стріляє на 30 кілометрів, хоча така багнюка трохи заважає. Заважає розрахунку заряджати і наводитись. Тяжче працювати, вода, черпаємо воду. Але справляємося зі всім, все виходить. Гумове та пластикове взуття тут зараз дуже в моді, жартують вояки. Ми всі маємо резинові чоботи, рукавиці маємо теплі. Спасає, звісно, спасає, все спасає. Невдовзі розвідка дає відбій на стрільбу. Щось сталося, ворог перемістився, а наші артилеристи стріляють лише по перевірених і підтверджених цілях. З кожного пострілу, як тут кажуть, витягують максимум. Тут же ми знайомимося з Євгеном. Хлопець прибув на позиції після вишколу у Британії. Навчилися стріляти, навчилися утримувати позиції, навчилися захват території робити, приміщень, також в горах працювати, як правильно, також в різних умовах, там в лісі, в окопах, в бліндажах і так далі. Вчилися на енлавах, гранатометах, на кулеметах. Ось бронетехніку нам показували також, ознайомлювались. Медицина дуже добре нас навчали. Одразу видно, що Євген шукає у всьому позитивний бік. Погода для роботи нам не заважає, навпаки, навіть у це болото і так далі. Ми можемо цим маскувати наші снаряди, наші гаубиці і так далі. Але то, що незручно, це нормально, в принципі. Головне, що ми тепло вдіті, що не промокає взуття, що є де погрітися, є що поїсти. Все інше – це вже дрібниці. Війна є особлива тут і зараз вкрай важка. Часто саме завдяки такому настрою українці витягують фронт. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.